Можемо, от ця військова складова, повертаючись до теми Сувала, та за коментарі по цій темі я вам дякую, але військова складова, про яку ви зазначали, Андрію, зараз з генералом-лейтенантом, ветераном зовнішньої розвідки України Василем Богданом проговоримо цей момент. 5 хвилин у нас є для цього. Василь, пане Василь, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Звісно ж, коридор Сувалки я взяв за основу для розмови з вами. От з Андрієм Вігрінським ми говорили про те, що от військового характеру провокації. Ну, ми зараз від Служби безпеки України дізналися, вони володіють інформацією про операцію, ну, бажання влаштувати цю операцію під чужим прапором і звинуватити Україну в Мозирі на нафтопереробному заводі. Але якого характеру взагалі ці провокації ще можуть набути, оскільки вже певні простороги висловив навіть президент Литви? Ясно, що ця країна спостерігає за всім тим, що відбувається, але простороги висловлені, контрольно-пропускні пункти закриваються. Зрозуміло, що в умовах такої фази активної на російсько-українському фронті і відсутності якихось перспектив у Путіна досягти тут успіхів, а навпаки створюється перспектива серйозної поразки, він намагається відволікати і увагу світової спільноти, і увагу України, і свого суспільства на інші об'єкти з метою розтягнення сил і засобів і наших партнерів, і наших, з тим, щоб якось полегшити собі роботу тут в Україні. А те, що погляди на Прибалтійські республіки і країни Центральної Європи у путінської Росії давно є, і вони тягнуться ще з часів і Романівської Росії, і Радянського Союзу. Безумовно, що монтування в Білорусь, на білоруську територію цього вагнерівського бандитського середовища, воно перш за все спрямоване на те, щоб організовувати провокації і на білорусько-польському кордоні, і в районі Сувалківського цього перешийка. Це все тактика і стратегія гітлерівської Німеччини, і Путін тут йде по цим лекалам дуже чітко і послідовно. Але треба мати на увазі, що безумовно тривога балтійських країн і, зокрема, безпосередньо Литви і частково Польщі, вона обґрунтована, але вона не без, ну як, але вона не несе в собі тієї загрози і ризиків, на які розраховує Путін. Тому що і Збройні сили Польської Республіки досить потужні, це по-перше. І на території Литви зосереджено відповідний натівський контингент, який здатний, там, по-моєму, зараз чергують британські військовослужбовці, який здатний дати відсіч любим провокаціям у цьому регіоні і забезпечити суверенітет і територіальну цілісність як Литви, так і, звичайно, Польської Республіки. Там останнім часом вживаються відповідні заходи після відомого рейду білоруських гелікоптерів на території Польщі і для впровадження туди нових підрозділів і саперних, і гелікоптерних, і все таке інше. Тому ситуація в тому регіоні відсліджується і розвідкою країн НАТО, і системами протиповітряної і протиракетної оборони, і позиції там цих країн, яким безпосередньо загрожує провокація з боку контингенту вагнерівського, ну, досить потужні і навряд чи щось там, чогось там можна очікувати масштабного і ризикованого для країн, які безпосередньо межують і з Росією, і з Республікою Білорусь. Безумовно, це нагнітає там обстановку, безумовно, це створює певні незручності, але треба мати на увазі наступне, що буквально нещодавно утверджена там десь на 4 тисячі сторінок з половиною нова стратегічна доктрина НАТО. І в цій доктрині усунуто багато бюрократичних перепон на випадок, коли необхідно гостро і миттєво реагувати на якісь загрози з боку потенційних опонентів чи ворогів. І, зокрема, там передбачено і така норма, яка
дозволяє контингенту натівському і країн-членів НАТО одномоментно, не узгоджуючись з центральним штабом НАТО і деякими іншими країнами, вживати заходи по відсічі агресору на його територію. На його територію. І зрозуміли. Спасибі вам. Спасибі вам за відповідь, за таку розширену. Дякуємо, що були на зв'язку. Генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України Василь Богдан про Сувальківський коридор.